обличчя від команди «Інтера» в ефірі єдиного марафону. В студії Дмитро Чистяков. Вітаю. Ми говоримо про обличчя української воєнної сучасності і запрошуємо до нашого ефіру особистостей, які змінюють сьогодення і пишуть нові сторінки історії. Чимало українських зірок з перших днів повномасштабної війни полишили свою звичну справу і пішли у волонтери. Вони розвозили гуманітарку, фасували на складах медикаменти, розвантажували фури із харчами та одягом, варили на загальних кухнях їжу для українських воїнів та людей, які лишились без домівки через обстріли російської армії. Одна із таких, не побоюся сказати, героїнь сьогодення – українська співачка, реперка Альона Альона. І вона на зв'язку з нашою студією. Альона, я вас вітаю в ефірі. Доброго дня. Говоритимо сьогодні про війну, про волонтерство, про музику, звісно, і про вас. От, вас цілком заслужено можна назвати феноменом української музики, українського репу, хіп-хопу, тому що ви увірвалися в чарти стрімко, несподівано, одразу захопили увагу не тільки меломанів. За 2 роки творчості отримали 7 нагород. От ви очікували такого успіху? Яка була ваша перша реакція от на таку шалену популярність? Якщо чесно, то не очікувала. І перша реакція була якийсь страх, нерозуміння, як вчиняти, що робити, як далі жити. Але потім якось війшла ясність. Я думаю, десь за перший рік всі зрозуміли, хто, як треба вчиняти далі в житті, і я обрала для себе пріоритети і стала просто артистом. Як ви створюєте свої пісні, як пишете? У мене є такі, скажімо, 3 гілки текстів, про що я пишу, і одна із цих гілок – це отака соціальна тематика того, що турбує мене. Мене турбує якийсь екологічний стан в країні, я про це пишу. Мене турбує якесь там насилля над жінками, наприклад, і я про це пишу. І мене турбує булінг, який відбувався зі мною, в тому числі, і діти, мої підписники, які мені пишуть і просять допомоги, то я про це пишу, бо мені є що про це сказати. Люди вам багато пишуть у соцмережах, просять допомогти, задають якісь питання, так? Зокрема, про булінг. Ви підказуєте їм щось? Звичайно, якщо я маю досвід в якійсь ситуації, яка склалась, наприклад, мені дуже багато пишуть по роботі саме з дітьми дошкільного віку, тому що я була вихователем, деякі матері просто навіть після концерту підходячи, кажуть, що Альона, така дитина, от що ви порадите як педагог? Я не знаю, звідки воно в мене береться, я вже більше 4 років не працюю з дітьми, але я пам'ятаю, як от якісь ази, щось основне, я з великим задоволенням цим ділюся і ділюся будь-якими знаннями, які я маю, номерами телефонів різних служб підтримки чи ще якихось там психологів, юристів, які можуть допомогти. Я з задоволенням ділюся всією цією інформацією. Якщо я можу бути корисною, можу допомогти людям, я, звичайно, допоможу. До речі, про користь. От з початком Великої війни ви фактично відмовилися, так, від творчої діяльності. Можна сказати, що на піку кар'єри ви перестали виступати, присвятили себе волонтерству. От чи важко було відсунути на задній план улюблену справу? Абсолютно ні. І ми почали відміняти. У мене були в Німеччині тур весною. Я почала його відміняти, тому що я не уявляла, як я можу взяти мікрофон взагалі до рук. І моя творчість, вона така не сумна, лірична, бо тоді був такий настрій, сумний, ліричний, більш такий страхом скований. Через те я і не писала, і ніякої творчості в мене не було. Якісь вірші я писала, це єдине, що я могла писати. Але потім минув час, всі адаптувалися, я в тому числі адаптувалася, зрозуміла, як правильно вчиняти, і ще я втратила дуже добру рідну людину, і саме на війні, і я зрозуміла, що якщо я буду далі відміняти концерти, то я не зможу звернутися до європейської спільноти і закликати їх допомагати нам більше, в тому числі і тяжчою зброєю. А я маю можливість, тому що я запрошена на дуже багато фестивалів в різних країнах Європи. Ви сказали, що втратили близьку людину, я знаю, що це ваш кум. От як ви пережили цей момент? Де ви знаходили сили? Я впевнений, що ваш досвід може комусь допомогти. Перш за все, це усвідомлення того, що він герой. У нас є спільний хрещеник і,
треба з дитиною розмовляти і пояснювати дитині перш за все, і бути перед дитиною окей. Звичайно, кожен має право на свої емоції, і це нормально. І десь і плакати, і переживати, це нормально, але повністю опустити руки і понуритися в депресію в той час, коли ще дуже багато знайомих на фронті, і вони також роблять свою роботу, і також захищають нас всіх для того, щоб ми жили і робили все для перемоги, а не опустили руки, плакали і тільки горювали. Відповідно, це дуже тебе мотивує, що типу, візьми себе в руки. Не можна повністю розкисати, і це ще дуже надихає робити максимум. Не сіяти якусь агресію в серці, робити, тобто, я можу зробити більше, що я можу зробити ще, де я можу бути ще корисною. І це дуже сильно допомогло. Хоча, звичайно, деякий час ти скований емоціями, це важко, і ти дозволяєш собі якісь вирази дуже жорстокі, непритаманні тобі. І це нормально, до цього також треба відноситися нормально, бо всі ми живі люди, і ми переживаємо емоції, втрата – це завжди боляче. Але він герой тепер для нас всіх, для всієї сім'ї, для всього селища. Це людина, яка віддала життя заради нас усіх. Ми дуже це цінуємо і завжди будемо пам'ятати його вчинок. Ви якось казали, що з початком великомасштабної війни ви не могли писати пісень. Це, мабуть, теж від стресу, шоку. От як вдалося із цим поратися? Як повернули натхнення? Повернула більше, напевно, моя аудиторія і всі мої підписники, які дуже сильно просили, які казали, що Альона, це твоя зброя, ти артист, ти там плетеш сітки, і ми плетемо сітки, це можуть робити всі, але ми не можемо написати пісню, ми не можемо написати, а нам це треба, бо ми плетемо сітки, ми хочемо щось слухати. І почали писати хлопці і дівчата із ЗСУ з тим, що Альона, там той випустив якийсь трек, той, а чому ти не випускаєш щось для нас такого, для душі, щоб можна було послухати. І мені стало соромно, що я десь закрилася і стала такою егоїстичною, думала тільки про себе, про свої почуття, що мені важко. Але в мене є люди, які цього чекають, і я не подумала про них. І почала думати про них, і почала з молитви. І дуже мені допомогло те, що була Яна Джері Хейл ще на одній хвилі зі мною. І якось ми так от разом, вона якийсь там приспів якийсь кинула, там, і все. І я от все, в мене пішло. Або я там, в мене був трек «Рідні мої», в мене не було приспіву, просто такий великий, довгий куплет. І вона написала, будь ласка, відпустіть на Пасху, і все. Я думаю, Боже, все. От вона мене відчула. І якось я думаю, що в тому числі завдяки їй я розписалася, і моя аудиторія знову рада, що я змогла писати і дарувати їм якісь треки. Ще з'явився трек про Крим у вас. Так, звичайно. І я зараз дуже багато, в мене ще будуть виходити різні фіти із молодими початківцями, виконавцями, тому що мені дуже близька та ситуація на музичному фронті, яка зараз відбувається. Зараз дуже багато з'являється нової української якісної музики. І TikTok дуже сильно цьому допомагає, Instagram. Люди підтримують, люди свою порожнечу в серцях заповнюють саме музикою. І коли я почула трек про Крим, я просто, він запропонував, і я не змогла не згодитись, бо дуже хочеться з дівчатами поїхати в Крим. Я ніколи не була в Криму, і мені дуже цікаво, тому що мої друзі, і в мене діджей зі мною на сцені, який народився в Криму, в Керчі, він там ріс і в юності переїхав до столиці, і він сумує за цим Кримом, він так багато розповідав, яка там краса, як там гарно. І мені б хотілося взяти його за руку і поїхати своїм діджеєм, щоб він мене там повозив і показав те, що він пам'ятав з дитинства. Там дуже гарно, я багато разів там бував, тому дуже раджу одразу, як тільки Крим повернеться додому, туди поїхати. Ми зараз глядачам дамо фрагмент цієї пісні послухати. А я тут море кидаю. А нами є Альон, ви зараз не в Україні. В Інстаграмі написали, що їдете, аби мати більше змоги допомагати країні. Що саме ви маєте на увазі? Який саме фактор вплинув на ваш виїзд? Безпосередньо зараз я в Україні. Ага. Я дуже часто буваю в Україні. Та я приїхала сюди на 5 днів, а перед цим я тут 2 тижні була. Я знімаю тут відео. Я для себе прийняла рішення, що Інстаграм-відео, якийсь свій контент і новий реп я буду намагатися знімати в Україні, розкривати якісь українські місця, оскільки зараз дуже велика увага до мене є від європейської аудиторії, то мені хочеться якось більше їм показати Україну. І зараз мене Яну Джері Хейл і співачку Колу чекає тур по
Північній Америці. І ми дуже чекаємо. Через декілька днів я поїду вже збирати валізу, і десь 16 чи 17 числа ми вже будемо там. І будемо знову ж таки дякувати за підтримку і просити більше допомоги. Ми вам дякуємо за це. Ви наші посланці там. Чи виправдались ваші сподівання зараз за кордоном? Вдається реалізувати все заплановане? Звичайно, Європа адаптується до нашої музики. І це цікаво, вона відкрита. І якщо в 2019 році я давала концерти, і після концерту до мене підходили європейці фотографуватися, і багато з них казав: «Дякую тобі за твій російський реп». І я казала, що він, ну, український реп, я з України. А вони казали: «Україна, Білорусія, Росія, це для нас, ну, якось це одне й те саме». Зараз всі вони зрозуміли різницю. Чим відрізняються українці від росіян чи білорусів? І вони дуже з відкритим таким серцем сприймають нашу музику, з цікавістю ходять на наші концерти, і за це теж дуже класно, бо таким чином вони і донатять, вони підтримують, тому що частину коштів обов'язково всі відправляють на ЗСУ. Альон, ви дуже багато у волонтерстві зробили, коли були в Україні. Це ви фасували продукти, набори різні, і в аптеці, да, навіть працювали, якщо я правильно пам'ятаю. Але зараз ви вирішили, що будете корисніше за кордоном, правильно я розумію? Я або з Яною, або сама їздила в волонтерські центри, показуючи, ну, нашим українцям, як допомагає Європа, плюс показуючи їм, куди вони можуть звернутися загалом в якійсь країні чи в якомусь місті. І закликаючи аудиторію приносити всі волонтерські центри те, що їм треба, донатити, щоб вони нам допомагали. І дуже багато країн для мене розкрилися просто неймовірно, саме через те, що в деяких країнах ці волонтерські центри організовували самі українці, діаспоряни, які там вже живуть по 10-15 років, вони мають зв'язки, вони розуміють, як там орендувати приміщення, як наняти водія з фурою, як довести це до України. А в деяких країнах це робили місцеві люди, які наскільки перейнялися тим, що прийшла війна до мирних українців, які мали дуже гарне уявлення про українців, добрий фідбек про них, які самі це все організували, а люди, які переселенцями приїхали в цю країну, пішли туди з перших днів, хто приїхав, просто не маючи житла, не маючи нічого, просто допомагати, волонтерити. Для мене це чудо, те, що я там бачила. І я, не знаю, дякую Богові і всім, хто приклав зусилля до того, щоб я була в Європі, щоб я могла це побачити, показати, вести цей щоденник і показувати світу, що дійсно всі за нас, всі за Україну, всі усвідомлюють, що Україна – це класна нація, це класна країна, це люди, які заслуговують мирного неба і дійсно справжньої незалежності. Альон, але війна дуже сильно змінила українське суспільство. І оскільки наша рубрика має назву «Обличчя», маю такі два філософські питання. Яке обличчя, на вашу думку, має сьогодні українська нація? І яке обличчя сьогодні маєте ви? Як вас змінила війна? Я почну із себе безпосередньо. Мене змінила війна, моє обличчя стало все одно з усмішкою, це 100%. Але обличчя, яке прагне спокою, тиші. І я прийняла для себе велике рішення, що я не буду жити в мегаполісах. Після перемоги я знайду собі тихе, спокійне містечко, в якому я буду творити. Якщо говорити про обличчя України, це дійсно людина, в якої завжди буде одна брова піднята, 100%. Тому що вона завжди, не знаю, мені так здається, з тою ж самою посмішечкою легенькою, з позитивом, з добром, але завжди зосереджено буде дивитися на вперед, от на все, що буде відбуватися, і йти вперед цілеспрямовано. Мені здається так, що Україна зараз єдина, як ніколи, хоча все одно ще є безліч питань, які треба вирішувати, але ми такими єдними за свої 31, а мені скільки й Україні. Я живу разом з Україною, нога в ногу, я ще такими єдними українців не бачила. Я пишаюся тим, що я живу в цей час, і я можу це бачити. Альон, от завдяки таким людям, як ви, на обличчі України і не зникає посмішка. Я вам дуже дякую за все, що ви робите, за підтримку українців, за натхнення. Продовжуйте. І бажаємо вам на це сили. Це була Альона в рубриці «Обличчя». Дякую. Марафон триває. Зустрінемось згодом.